Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире программа «Горячая линия». И с вами в студии Андрей Острев. И мы продолжаем, как уже стало традицией каждую среду, общаться с муниципальной властью. Сегодня мы продолжим общаться с нашим агентством развития Николаева. Сегодня у нас в гостях Василий Гашовский. Добрый вечер, Василий. Добрый вечер. И мы продолжим сегодня говорить о том, что же ждет Николаев, какие проекты, вот уже, грубо говоря, там в течение года фактически мэр анонсировал, что Николаев будет меняться. И Василий, это как раз тот человек, который, собственно говоря, является этими руками, которые что-то меняют, привнося что-то новое. Ну и сразу же начнем. С чего начнем? Я знаю, что у вас там, вот мы перед программой разговаривали, вы сказали о том, что есть ряд проектов, которые вот вы сейчас запустили. Давайте о них поподробнее. И как это главное отразится на жизни каждого николаевца. А для наших зрителей хочу напомнить, что периодически будет появляться номер телефона наш, и вы можете позвонить и задать вопрос в студию. Доброго вечора всім. Про які проекти хотілося б розказати? Звичайно, по-перше, про ті, які для України взагалі Миколаїв робить вперше. Такого не було ще в масштабах всієї держави. І цей проект, він мені дуже подобається, бо перша освіта в мене біологічна. І мені здається, що всі люди мають захищати нашу планету. Отже, загалом, ми знаємо, що є проблема в сміттям взагалі в Україні. І в тому числі в Миколаєві. І в понеділок було презентовано уже наш проект спільний з PepsiCo Україна, спільний з ініціативною Let's Do It Ukraine. І Агенція розвитку Миколаєва розпочала проект з впровадження роздільного збору сміття у всіх школах, всіх нашого міста Миколаєва. Яка суть цього проекту? Вона полягає в тому, що будуть проведені тренінги, і всіх дітей у школах навчать, як правильно сортувати сміття. Але головний аспект – це той, що нам вдалося домовитися з організацією, яка буде це сміття одразу по сортах збирати в школах, і відповідно по вартості цього сортованого вже сміття здавати. Всі кошти школи будуть отримувати, і потім батьківські комітети будуть приймати рішення, куди вони ці кошти за відсортоване зібране сміття будуть використовувати. Ну, насправді це не є якась така інновація. В Радянському Союзі всі пам'ятають, як були, яка школа більше збере макулатури, яка школа заготовить більше металобрухту. Металобрухту, абсолютно вірно. І тому, по-перше, ми повертаємося до доброї традиції того, що потрібно всі наші відходи і всі ті речі, які можна повторно використати, знову ж таки збирати. І ми починаємо з наших дітей, ми починаємо прививати їм цю культуру. І зараз уже розпочнеться найближчим часом тиждень домашніх досліджень, де всю ті інформацію, яку на тренінгах діти отримали, вони будуть використовувати в себе вдома. Тобто вони будуть вдома вивчати, які в них сміття утворюються, скільки цього сміття. І крім того, вони можуть це сміття так само приносити в школах. В школах будуть монтовані спеціальні урни для роздільного збору, для металу окремо, для макулатури окремо, для скла окремо, для пластика окремо. І потім буде вестися облік з даного сміття. Переможці, ті, які найбільше зберуть відходів, будуть отримувати спеціальні призи від компанії PepsiCo, які вони поки що тримають сюрпризи, але думаю, що оскільки компанія солідна і велика, то призи будуть відповідні. Тому, взагалі, я вважаю, що на фоні того, що був проведений форум інвестиційний по поводженню з відходами, що привернуло увагу і міста, і підприємців, які є в Україні, в світі, в переробці, і зараз вже ведуться перемовини, готуються умови інвестиційного конкурсу для будівництва сміттєпереробного підприємства в Миколаєві. Уже не одного разу ще також попередніми представниками влади вони розуміли цю проблему, тому вже виділена земельна ділянка для цього процесу, але важко було це розпочати. Ми вважаємо, що коли ми зробимо це публічним, коли той же самий інвестор побачив, що ми впроваджуємо вже інформаційні кампанії в школах, вже розказуємо людям, як важливо сортувати сміття, то вони побачать оцей потенціал, що вже люди вдома цю роботу будуть робити. Тобто не потрібно буде на сортувальних лініях це сміття розділяти, вже буде приходити велика частина розсортованого. І тому це, по-перше, зменшить
платіжки людям, вони почнуть за сміття платити менше. Тому що, нагадаю, зараз в Миколаєві близько 60 гривень коштує вивіз одного метра кубічного сміття, а за статистичними даними, в середньому продукує кожен мешканець Миколаєва 1,8 кубометра, здається, якщо я не помиляюся. Ну, це, можливо, десь уточнюється по різних районах по-різному. А як це буде враховуватись безпосередньо при побутовому зданні сміття? Ну, загалом, навіть зараз уже підписані угоди, які передбачають на те, що житлово-комунальні підприємства, ну, ЖРЕПи і ОСББ, от особливо це відчувають ОСББ в нашому місті, вони платять саме за об'єм вивезеного сміття. Тому, наприклад, тобто фактично, так? Так, по фактичному. Я свого досвіду, наприклад, в Чернівцях, я управляв ОСББ, і ми почали сортувати сміття. І коли ми почали вивозити менше сміття, то, звичайно, ми платили за тільки ту реальну, по факту, вивезену кількість, яку у нас збирав сміттєвоз. І у нас платіжка зменшилася в місяць, там, десь порядка на 800 гривень загалом. Тому так само люди тут відчують це. Крім того, ну, дивіться, кілограм макулатури зараз на заготівлю коштує 2 гривні 50 копійок. Ну, це максимальна ціна. Є там, дивлячись, які заготівельні пункти, яка якість, там, гривня 20, гривня 60, до 2,50 коштує. Звичайно, наприклад, скляна півлітрова банка коштує 30 копійок. ЖБ банка пуста коштує 80 копійок. 0,5 саме, порожня банка, якщо її здати. Тому люди просто про це будуть знати, тому що дітям будуть прочитані тренінги, діти прийдуть додому, про це розкажуть. І вони зрозуміють, що реально багаті тільки ті, хто рахують гроші. Тому я вважаю, що цей проект дуже важливий. Від себе, до речі, хочу заметить следующую историю. Буквально недавно, так вот, по-моему, у нас был этот разговор на тему того, что есть люди, которые просто собирают по городу железные эти банки, и в принципе в месяц выходит очень солидная сумма только благодаря тому, что они их сдают. То есть вроде как, казалось бы, такая мелочь-мелочь, а приносит в сумме неплохой результат. Ну что ж, хочется пожелать, конечно, успехов, а нашим зрителям хочу отметить, что все-таки действительно, может быть, стоит на это внимание больше обратить, и это как минимум уменьшит и платежи ваши, и, собственно говоря, появятся свободные деньги, которые не сдают уже родители, а собственно говоря, дети сами фактически собирают. Ну что ж, продолжим. Что нас еще интересного ожидает? В продолжении разговора. Насправді є причина, що я захреп, тому що тільки що я був на депутатській комісії, бюджетній комісії, скорочено, якщо її назву взяти, і нам вдалося досягнути домовленості з депутатами. Я хочу подякувати за те, що вони з розумінням поставилися до цієї ситуації, тому що дійсно проект складний і він вперше в Миколаєві буде реалізовуватися. Але загалом сьогодні депутати погодили виділення співфінансування для реалізації проекту енергоефективного в місті Миколаєві, вибачте, який передбачає утеплення третього пологового будинку. Це пологовий будинок, який знаходиться на Київській 3, на Намиві. І отже, завдяки цьому проекту можна буде утеплити цей пологовий будинок. І відповідно до даних енергоаудиту, яку проводила компанія Свеко, це всесвітня компанія, вона з Швеції, як можна зрозуміти з назви, але вона також має представництво в Україні, за загальними оцінками вдасться економити в середньому біля 2 мільйонів гривень на рік тільки на енергоносіях. Це на світлі, на теплі і на воді. Завдяки тому, що вони виділяють нам кредит, видають під 3% річної в гривні, виділяють також грант 4 мільйони 350 тисяч гривень. І сьогодні от саме депутати погодилися на те, щоб дати попередню згоду. Це ще буде рішення сесії додатково, але тим не менше це вже зроблений перший крок. І виділити співфінансування в розмірі 1,6 мільйона гривень. Так що я вважаю, що цей пологовий будинок, він будований в середині 80-х років, тому там холодні стіни, це залізобетонні стіни, і буде проведено утеплення стін, будуть помінені всі ті вікна, які ще залишились незамінені, замінені всі освітлювальні прилади, буде проведено реконструкцію інженерно-технічного обладнання, і це дозволить з більшим комфортом нашим мешканцям отримувати там послуги.
І, відповідно, крім того, бюджету дозволить економити кошти на тому, щоб було опалення. Звичайно ж, основне завдання, коли будуть проводитися роботи, це мікроклімат. Має бути встановлена спеціальна система вентиляції, яка забезпечить нормальний клімат всередині, який дозволить зробити так, щоб влітку не було жарко, а зимою було комфортно і тепло в пологовому будинку. Тому мені, звичайно, було сьогодні важко донести, тому що проект складний, ще раз повторюся, і насправді дуже багато інформації потрібно депутатам пояснити, роз'яснити, кожен з них хоче розібратися в цьому, і тому я хочу їм подякувати всім за терпіння, за те, що вони вислухали, і я маю надію, що з-за їхньої підтримки такі проекти будуть реалізовуватися в Миколаєві. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вопрос к Василию Гашевскому можно задать? Конечно. Скажите, пожалуйста, у нас в городе есть пункты приема макулатуры, есть пункты приема металлолома. Зачем нам, чтобы ваше агентство занималось такими вопросами? Всегда дети в школу и так носили макулатуру, только клич брось, они сразу все несут. Вы вроде бы серьезная организация, которая создана у нас в городе, а занимаетесь то собак считаете, то макулатуру собираете. Разве у нас нет других более важных вопросов для того, чем бы занималось ваше агентство? Пожалуйста. Спасибо большое за... Ну вот. Звичайно, на рахунок важливості питання. На сьогоднішній день у нас немає можливості сортувати сміття. І якщо говорити про загальні завдання, то Україна входить в п'ятірку держав за кількістю твердих побутових відходів. Україна, яка далеко не найбільша держава в світі, п'ята в світі по кількості твердих побутових відходів. Миколаїв дев'ятий в Україні по рівню екологічної небезпеки. Тобто дев'ятий по кількості сміття, як забруднення повітря, так і забруднення загалом. Я думаю, що, ну, можливо, не розуміють важливості цього питання люди тільки ті, які не бачать кожен день біля свого будинку величезні купи сміття, і при тому, що те сміття в тих контейнерах, яких є біля наших будинків, особливо багатоквартирних будинків, там в нас і картон, і скло, і пластик, там, ну, абсолютно все. І більшість людей якраз говорять про те, що, по-перше, немає куди відсортувати, а по-друге, вони насправді не знають цінності. Тобто вони, наприклад, не знають, що якщо взяти там пластикову пляшку і скрутити, то в 5 разів зменшиться об'єм. Людина не дуже розуміє те, що якщо зменшити об'єм, то вона заплатить менше коштів. І ще раз, в Радянському Союзі те, що стосувалося саме збору макулатури і металобрухту, це було системно, це було на рівні кожної школи. І ми зараз хочемо просто відновити ту традицію, що діти з дитинства мають прививатися їм обов'язковість в тому, щоб слідкувати за тим, що ти викидаєш і як ти маєш то все сміття робити. Тому що не безрозмірний полігон у нас в місті. І за дослідженнями, ті, які проводив Київський інститут у нас, який якраз відповідає за поводження з побутовими відходами, більше 20% нашого сміття, майже 21% в Миколаєві, це те, що підлягає сортуванню. Європейський Союз зараз переробляє 70-80% того сміття, яке викидається. Україна переробляє менше 5%. Тому я вважаю, що цей проект надзвичайно важливий. Він розкаже людям про те, що це необхідно. Ну, спасибо за ответ. Ну, я думаю, що наш зритель получил исчерпывающий ответ. У нас є следующий дзвоночок. Добрий вечір, ви в ефірі, слушаємо вас. Алло, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите про школы, макулатуры, а школы-то все проспущены из-за холода. Школы не учатся, нету тепла ни в домах, ни в школах, ни в детсадах, нигде. Спасибо. Ну, вопрос тепла, собственно говоря, я хотел вам изначально задать, ну, меня опередили немножко. Проясните нам, что у нас происходит с теплом, потому что в СМИ у нас подняли, ну, сделали крайним, я так понимаю, мэра сейчас. Ну, в общем, что там происходит?
Насправді міська влада Миколаєва не має відношення до затримки подачі тепла цього року в у нас як в ті школи, які підключені до облтеплокомуненерго або до Миколаївської ТЕЦ, так само і до всіх будинків житлових і до всіх інших об'єктів. З чим це пов'язано? Миколаївська ТЕЦ є державною власністю. Мало того, вона виставлена як об'єкт приватизації, і два тижні тому на апаратній нараді директор Миколаївської ТЕЦ говорив про те, що в них є проблеми, у них блоковані рахунки, і вони не можуть укласти угоду на постачання газу. Якщо з державою вони не можуть з НАК «Нафтогазом» укласти угоду, відповідно, вони не можуть пустити газ до себе і не можуть продукувати тепло. Миколаїв «Облтеплокомуненерго» – це комунальне підприємство Миколаївської обласної ради. Міський голова цього року декілька разів уже виділяв фінансову допомогу цьому підприємству для того, щоб воно могло здійснювати свою роботу, але воно керується обласною радою Миколаївською. Я розумію, що ті питання, які я розказую, вони людям простим мало чого пояснюють. Ну, єдине, що можу сказати, щоб всім стало легше, що сьогодні підписана угода і зараз уже відбувається запуск і Миколаївської ТЕЦ, і Миколаїв обленерго свої котельні запускає, і уже до вихідних прогріються всі домівки, і у всіх вже буде тепло. І хочу вас запевнити в тому, що всі можливі заходи, які тільки можна було зробити, всі можливі дзвінки, листи, і все було написано. І хочу просто закликати всіх людей, які живуть в Миколаєві, і зараз так само, як і я, в квартирі, яку я тут знімаю, теж мерзнуть, але хочу сказати так, наша держава зараз змінюється. Вона переживає тяжкий період, і період змін, він завжди найважчий. Тому, повірте, неможливо, щоб сталося так, щоб зразу все старе замінилося за все нове. Тому будуть невідповідності, будуть складності. Але до старого вже шляху немає. Ми повинні розуміти про те, що ми маємо економно відноситися. Повірте, от хто був в Європейському Союзі, навіть зараз інші держави, я маю на увазі Білорусія, ті держави, які пов'язані з нашою також близько, вони всі економлять ресурси. Це не пов'язано з тим, що Україна якось зараз змінилася, це пов'язано з тим, що в світі ресурси закінчуються. В Європі ніхто собі не дозволить залишити відкриті вікна зимою чи жити в неутепленому будинку, тому що це просто занадто дорого. І так само буде найближчим часом і в нашій державі. Тому потрібно утеплюватися. Миколаїв – один з міст, який найменше отримав теплих кредитів цього року. І насправді зараз, тільки коли людям стало холодно, вони про це задумуються. Я бачу, наприклад, я в інших містах був, я бачив кількість утеплених квартир, будинків в інших містах і в Миколаєві. В Миколаєві люди їздять також на дорогих машинах, але вони слабо думали про тепло до того моменту, поки не стало реально холодно. Дуже мало квартир дійсно утеплювалося, причому, що діє державна програма, запущена цього року і наша міська програма по підтримці ОСМД саме в галузі утеплення. І тому я розумію, що зараз складно, але хочу всіх попросити думати про кожен про себе, має думати про свою квартиру, про те, як ви будете забезпечувати своїм теплом. Тому що відповідальність за місто і відповідальність за себе кожен має нести сам. Від себе хочу зазначити ще наступне, що до цього часу власна держава використовувала державні кошти для фінансування занадтого такого використання енергоносіїв та ресурсів. Ті гроші, які мали йти, наприклад, на освіту або на медицину, вони використовувались на опалювання і на таке інше. Зараз ринкова така ситуація, яка передбачає деяку відповідальність за те, що ми не можемо так безглуздо використовувати. У нас є наступний дзвоник. Будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі. Вечір добрий. Василий, ви робите дуже хороше і добре діло. Дійсно, мусорна вот эта проблема – це культура нашого міста. І от в продовженні теми культури. Звісно, переименованные улицы. Вот в данном случае я приведу пример, а вы как-то обратите внимание. Улица Фрунзе, номер 1. Табличка до сих пор висит. На этом же доме написано «Улица Шоссейная». На одном и том же доме два наименования. Я не исключаю, что такие факты есть и по другим. Кто это делает?
Это же ведь тоже культура нашего города. Спасибо. Спасибо большое. Дякую за питання. І насправді, дійсно, в Миколаєві є велика проблема з тим, що до цього, до сьогоднішнього часу майже не існує паспортів вулиць. Зараз ми прийшли до того, що ми будемо проводити паспортизацію комплексну. Зараз уже проходить інвентаризація комунального майна, оскільки до сьогоднішнього року не існувало навіть переліку комунального майна, визначеного зі всіма об'єктами. Тому буде проведена інвентаризація, будуть складені повні списки, будуть проведені паспортизації доріг всіх, паспортизації вулиць. І це дозволить повністю визначити всі оці проблеми невідповідності, де висять ще старі таблички, де аншлаги, де немає розуміння, які знаки мають стояти, яким чином. Агенція розвитку, хочу нагадати, що ми займаємося освітленням всіх небезпечних пішохідних переходів в місті. Ми провели аналітику і додаткове освітлення вже на сьогоднішній день змонтовано на 7 пішохідних переходах. Ми на наступний рік проєктуємо 19 пішохідних переходів, в тому числі зараз виготовлюються проекти в Корабельному районі на небезпечному переході, де якраз недавно жінка була збита і потім загинула в лікарні. Так само змонтовані вже якраз в районі вулиці, бувшої вулиці Фрунзе, там, де теж відбувся цей небезпечний випадок, уже змонтовані додаткове освітлення. Ми так само, коли до нас звертаються з такими проектами, які нестандартні для міста, ми завжди включаємося і їх виконуємо. Крім того, взагалі те, що стосується культури і розвитку, проект агенції постійно діючий, це ресурсний центр для громадських організацій. Цього року, наприклад, ми допомогли отримати фінансування на відновлення сцени в мікрорайоні Ялти. І це допоможе там в цьому мікрорайоні, який, до речі, один з таких, ну, найбільш самоуправних мікрорайонів. Там існує орган самоврядування населення, ще починаючи з другої половини 90-х років. Люди там дуже організовані, вони молодці, і хотів би їм подякувати, що вони і до нас звернулися, і зараз проводять цю роботу. Там асфальтується місце, і буде відновлено сцену, і культурне життя в мікрорайоні може бути відновлене. Також, якщо говорити про подальші, інші ще проекти агенції, то хочу нагадати, що вчора було презентовано конкурс ідей по перепланування Соборної площі. Це теж дуже важливо, тому що площа, не дивлячись на те, що вона перейменована, але своє призначення воно ще не змінило, тому що, ну, вона поки що це місце, де був Ленін. От зараз ми хочемо отримати ідеї від всіх жителів нашого міста, і потім, відповідно до процедури, нехай не хвилюються наші політичні діячі, депутати, наші виконавці і працівники виконавчих органів, буде повністю дотримана процедура постанови Кабінету міністрів про проведення конкурсу, але ми хочемо зібрати і врахувати всі ідеї, всі пропозиції від наших мешканців для того, щоб кожен був почутий і кожна ідея була врахована, і постаратися максимально їх реалізувати. Дякую. Ще у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Это отопление, что вы говорите, утепление, оно, кажется, не в ту сторону мы идем. Во-первых, у людей нет денег, и никто, люди тяжело платить текущие платежи, а не то, что там возмещать еще 10 или сколько-то процентов на утепление. Это первое. Может, по-второму продумать другой вариант. Еще давным-давно, когда дома сдавались, на батареях стояли перемычки. Кому жарко, прикручивает. И пускай идет дальше тепло, потому что в многоэтажном, многоквартирном доме не все получают одинаковое тепло. Если идет верхний разлив, верхние этажи хорошо получают, на низу плохо, мало. Если наоборот, значит наоборот. А платят, вы сами знаете, от квадратуры, а не от полученного тепла. А полученного тепла там платят. Так может подумать, что когда вот я предлагаю людям, тебе жарко, прикрути, чтобы соседу стало теплее, а у него даже перемычки нету. Спасибо. Дякую за питання, воно дуже актуальне. Насправді, коли я говорив про енергоефективність і про утеплення, я не мав на увазі утеплення зовнішніх будинків в тому числі. Це тільки частина, вона досить довго окупається, але будь-який будинок багатоквартирний має в першу чергу розпочати роботу з модернізації інженерно-теплового пункту. Тому що тільки це дозволить здійснювати регуляцію. Що таке інженерний тепловий пункт? Це місце, де теплоносій, де труба від облкомуненерго, від котельні, від ТЕЦ заходить в ваш будинок.
Значить, на сьогоднішній день деякі облтеплокомуненерго навіть практикують там їх пломбувати чи ще якось. Так не має відбуватися. В більшості будинків взагалі стоять елеваторні пункти. Це коли напряму носій зразу підключений. І воно якраз породжує ту проблему, про яку наш дозвонювач тільки що сказав, що частина будинку холодно, частина жарко, і ти нічого з цим не можеш зробити, ти мусиш все одно платити, покривати платіжки. В Чернівцях, наприклад, і зараз я знаю, що в Миколаївській області, в Вознесенську, в Первомайську, Одеса вже 98% взагалі всього житлового фонду провела це. І Миколаїв так само, ми зараз робимо плани щодо цього, і цього року вже декілька проєктів впроваджено. Це модернізація теплового пункту. Що воно дозволить зробити? Встановлюється спеціальне обладнання, яке в залежності від температури назовні зменшує подачу теплоносія. Ось якщо на вулиці тепло, ви не платите, подається менше тепла. Крім того, завдяки встановленню додаткових насосів, які будуть примусово прокачувати теплоносій по всім повністю батареям, в кожній квартирі буде однаково тепло. Не буде в одній стороні тепліше, в другій холодніше. Але для цього потрібні технічні дослідження спочатку провести, а потім, відповідно, це все модернізувати. Крім того, якщо в якихось батареях були зняті перемички, відповідно, це все має бути відновлено, зроблено для того, щоб вся система працювала. Дуже багато змін, несанкціонованих змін за цих 20 років останніх було внесено. І зараз треба повільно, поступово, крок за кроком, в кожному будинку це все відновлювати. Тому що інакше, якщо не буде порядку, якщо не буде одної моделі виробленої, якщо не повернути ті будинки, які зараз є, максимально хоча б наблизити до тих проєктів, які свого часу були розроблені, ми, на жаль, не зможемо ефективно подавати туди тепло. Спасибо, Василий, что были с нами. Это был последний вопрос. К сожалению, время программы нашей полностью исчерпано. Спасибо, что были с нами. Спасибо за звоночки, за то, что смотрите нас. И мы встретимся с вами в следующую среду и продолжим наше общение на актуальные темы с представителями муниципальной власти. Хочу, чтобы на прощание сказать, чтобы задумывайтесь над тем, что происходит вокруг вас. Размышляйте и прислушайтесь к политикам, ведь вы их выбираете. Это очень, очень важный момент. И то, как мы живем, это заслуга прежде всего нас. Спасибо. До следующей среды.